ворота ось цього воротаря Георгія Бояршинова. Але зарахована вона не була через те, що ворота сунуті були раніше, ніж шайба перетнула лінію воріт. Дивимося, чим нам запам'ятався другий період. Нереалізований момент Кирила Бондаренка після пасу від Андрія Жвачкіна. Ось ця шайба того ж таки Жвачкіна. Після пасу від Золотухіна. Ковзаном зачіпає ворота Бояршинов раніше, ніж пропускає. Після перегляду повтору Андрій Севрук, головний арбітр сьогоднішнього матчу, цю шайбу не зарахував. І вона стала вже другою у сьогоднішній грі, яка була не зарахована.